Від самого ранку ворожа артилерія починає обстріл мирного населення. Ну, вже неділі дві, мабуть, точно. На вулиці днем дуже опасно. Ну, от. Як бачите. Під вулиці прячемося, дідусь сказав. Говорить, якщо зароють, то пусть уже нас в хаті знайдуть. Під звуки вибухів пані Лідія разом із чоловіком намагається відновити гараж, який росіяни розбили напередодні. Ось тут, воно все розплавило, ворота, воно все сорвало. Ось тут, воно где-то упало. А це з чого гатили? З чого гатили? Ну, хто ж не дорився, я не знаю, там є, там що, ні. Ну, я могу, окей. Ворожий снаряд впав біля самісінького будинку. Подружжя пенсіонерів дивом лишилися живими і неушкодженими. Це днем було. Перед обедом дед зашел обедать, я как раз тоже с кухни перешла. Я говорю, сейчас посижу немножко и буду тебя кормить обедом. И все, и упало. Упали все окна, все двери. Нету ни одного окна, ни одних дверей. Все упало. Потом еле мы вылезли из дому, потому что двери между комнатами разбилось. І не могли ми отодвинути двері, щоб вилізти з кімнати. Осколками посікло і дах будинку, шифер вже замінили комунальника, а вікна позабивали ОСБ-листами. А зруйнований гараж чоловік намагається хоча б накрити плівкою. До снігу, до дождя треба накрити хоча б, щоб воно от це все не рухнуло, щоб ще більше роботи не було. Якщо б не цей дом, я б їхав до ночі, да, то іменно... Це держало нас, що як-то... Дім, робота, рідні – це те, що тримає жителів Марганця в рідному місті під обстрілами. В центрі добре чути роботу ворожої артилерії. Лячно, дуже лячно, так. Да. Ну, живемо. Як люди себе поводять? Ось зараз пишуть про декілька вже залпів. Ви ж чули? Чули. А життя продовжується. Працювати треба. Вдень часто обстрілюють? Часто. Часто. Де ви ховаєтесь? Хто де? Перебіжками. Перебіжками, коли в підвалі. Попри роботу російської артилерії за прилавком і пані Тетяна. Вона працює на місцевому ринку, розповідає, ворожі снаряди долітали і сюди. Там до сих пор є виямка, туди був приліт. Да, нам повезло тим, що ми якби трохи зійшли в сторону після повідомлення. Тобто, вийшла аптека з тої сторони, отримала більше осколків. І осколки були аж на речовому ринку. Тут загинула людина. Загинула людина, так, чоловік. Він вийшов перекурити, жінка саме в цей час куплялася в аптеці. Він вийшов перекурити і там лишився. Та навіть після такого випадку Тетяна продовжує працювати. Каже, навіть попри страх. Зізнається, тут не через гроші, бо заробітки впали на відсотків 70, а через людей. Я заробляю на даний момент. Ну, це 100 гривень в день. А раніше скільки було? Ну, раніше, як було, гривень 500-600 в день, то... Були люди. Чули ми, звісно, вибухи. Як же їх не чуть, як їх чуть. Ну, працювати все одно потрібно. Потрібно якось жити, виживати, жити. Ну, в общем, і людям також потрібні харчі. Нині у Марганці працює близько 1500 підприємців. Малий та середній бізнес намагається триматися на плаву, розповідають у міськраді. Торік свою діяльність припинили лише 4 підприємці, а ті, що залишилися, просять пільги. Це ж орендна плата земельної ділянки. Звертаються з пом'якшенням або з якоюсь відсрочкою на плату оренди землі. Це розглядається міською радою індивідуально. Марганецька територіальна громада сьогодні переживає дуже скрутні часи, розповідає голова Геннадій Боровик. І це не лише через обстріли, а й через зупинку великих підприємств, які сплачували податки і наповнювали місцеву скарбницю. Багато підприємців повиїжджало. Це раз. Марганецький ГОК став на простой. От. Також ще числення в місний бюджет скоротився. І люди, які не платять за землю, повиїжджали. Які платять, ну, не в повному обсязі, дуже багато заборгованості. Дохідна частина бюджету впала майже на третину, тому місцева влада вдалася до радикальних дій. Нам прийшлося скоротити працівників. От, у нас на простої були дошкільні учреждення, це дитсадки. Нам прийшлося скоротити людей, виплатити їм всі по закону, всі виплати, прийшлося їх скоротити. Буквально
дві неділі назад. Бюджет громади переорієнтували, додає голова. Інакше, каже, нічим буде відбудовувати зруйноване майно. Російські снаряди пошкодили у громаді 500 приватних будинків, близько 20 багатоповерхівок. За бюджетні кошти закуповують будівельні матеріали та виділяють фінансову допомогу постраждалим. До 80 000 гривень на родину. Готове місто і до блекауту. Відкрито 4 пункти незламності. Буржуйка, є запас дров. На ній можна буде закип'ятити воду, попити чаю з цукром, печивом. В іншій кімнаті ми можемо показати вам. Є запас питної води. Достатньо місць для того, щоб розташувати близько 50 чоловік в пункті незламності. Є теплі пледи. У Марганці нині залишається до 30 000 жителів, а до війни було майже вдвічі більше. З Дніпропетровської області з вірою в перемогу Олена Мандалюк, Роман Вишинов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.